Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ. З вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Записуємо числа першої сотні». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, познач картками числа, проілюстровані намистинками. Ну що ж, давай подивимось і порахуємо наші намистинки. Дивимось на перші. Що тут у нас? Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто це у нас десяток. Рахуємо, скільки тут десятків? 1, 2. Так, у нас 2 десятки. Це у нас ми бачимо вже одинички. Рахуємо одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми пам'ятаємо, що у двоцифровому числі ми спочатку ставимо десятки, а потім одиниці. Отже, 2 десятки ставимо на місце двійки, на місце десятків, і 7 ставимо на місце одиниці. Що у нас вийшло за число? 2 десятки – це число 20, отже, 27. Далі, бачимо, що це вже десяток, рахуємо кількість десятків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків. Одинички рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Також 5. Отже, на місці десятків п'ятірка, на місці одиниць також п'ятірка. Читаємо число. 5 десятків – це 50. Отже, число у нас виходить 55. Далі рахуємо знову десятки. Скільки у нас тут десятків? Це десяток і скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аж 8 десятків. 1, 2, 3. І 3 одинички. Отже, 8 і 3 ставимо. Читаємо число. 8 – це 80. Число буде 83. Наступне число рахуємо десятки знову. 1, 2, 3. 3 десятки. Одиниці рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 одиничок. Спочатку ставимо десятки, потім одиниці. Отримали число 39. 3 десятки – це 30, отже 39. Ну і останнє число. Рахуємо десятки знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 десятків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 одиниць. 7 десятків – 6 одиниць. Десятки зліва, одиниці справа. Число читаємо. 76. Ось і все на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.